Баскетбольна суперліга «Перематч» у розпалі. Улюбленці всього міста, баскетбольний клуб «Запоріжжя» готовий прийняти черговий виклик. 17 січня у Палаці спорту «Юність» зустрічаються лідери чемпіонату «Запоріжжя» та «Дніпро». Початок матчу о 18:30. А вже в суботу, 19 січня, у гості до «Запоріжжя» приїде сенсаційний політехнік. Грає з харків'янами розпочнеться о 14 годині. Приходь та підтримуй своїх. Тільки разом ми переможемо.